Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня». Вівторка, 8 грудня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такі новини підготували сьогодні. Далі коротко. Вже вдруге в Коломиї обирали секретаря міської ради. У Лісній Слобідці загинув пішохід, а в Сопові горів комбайн. Коломийська ЦРЛ потрапила у проєкт державного фінансування на реконструкцію приймального відділення. Йому 66, а він легко пробіжить з Космача до Верховини чи з Коломиї до Івано-Франківська. Про це та інше більш детально. Вже вдруге у Коломиї обирали секретаря міської ради. Нагадаємо, 26 листопада міський голова Богдан Станіславський запропонував на цю посаду Романа Дячука, «Європейська солідарність». У результаті таємного голосування його підтримали 13 із 38 присутніх обранців. Проти – 17, утрималися 4 і ще 4 бюлетені визнали недійсними. Цього разу на сесії розглядали кандидатуру Андрія Куничака. Це також представник «Європейської солідарності». Чи дійшли депутати згоди? Дивіться у сюжеті. Напередодні другого пленарного засідання другої сесії міської ради очільники фракції зустрічались мало не щодня. Це все для того, щоб у сесійній залі дійти злагоди. У результаті кандидатуру Андрія Куничака підтримали 27 із 33 присутніх на сесії депутатів. Новообраний секретар мріє, щоб ця каденція увійшла в історію як найефективніша. Обрання було очікуваним. Я бачив певне погодження по моїй кандидатурі. Це підкреслює те, що депутатський корпус все ж таки є об'єднаний, що ми можемо вирішувати нагальні проблеми, які є на сьогоднішній день. Ми йшли шляхом широкого політичного об'єднання. Окрім секретаря, голосували за склад комісії. Кандидатури обговорили до початку сесії, враховуючи побажання депутатів. Так, комісію з питань бюджету, інвестицій, соціально-економічного розвитку та зовнішньоекономічних відносин очолив Ігор Костюк. Комісію з питань підприємництва, регуляторної політики, архітектури, містобудування, транспорту та зв'язку – Галина Беля. Комісію з питань комунальної власності, приватизації та оренди очолив Максим Мензатюк. Комісію з питань житлово-комунального і дорожнього господарства та комунікації очолив Олександр Чемерис. А комісію з питань екології, використання земель, природних ресурсів та регулювання земельних відносин – Євгеній Заграновський. Власне, змін зазнав і перелік комісій. Зокрема, регламентну комісію об'єднали з комісією з питань освіти, культури, спорту, інформаційної та молодіжної політики, соціального захисту, охорони здоров'я, гендерної політики, депутатської діяльності, етики, захисту прав людини та правопорядку. Її очолив Ростислав Петруняк. Це було варто зробити, тому що не було дуже навіть великого бажання депутатів йти працювати в ту комісію. Було тільки дві заявки, тому ми пішли таким шляхом об'єднання, щоб ці комісії працювали, були теж цікавими для депутатів. Міський голова такою роботою депутатів задоволений. Каже, вони продемонстрували терпіння. На початку завжди бувають такі тертя. Це з часом зараз формуються комісії і піде робота рутинна, і тоді не буде часу на такі непорозуміння. Загалом розглянули 6 питань. Запис трансляції можна переглянути на сайті міської ради. Юлія Марциновська, Андрій Гарашчук для подій НТК. Дуже надіюся, що період розмов, перемовин і різних коаліціяд в ратуші закінчився, і настав період реальних справ, реальної роботи на благо міста та громади. Сьогодні ми обрали секретаря міської ради, депутатський корпус показав єдність. Депутатський корпус показав консолідацію. Ми показали, що відкинули всі якісь політичні розбіжності і консолідувалися для виконання спільної програми, яка передбачає розвиток нашої громади. Крім цього, ми обрали комісії, ми обрали керівників цих комісій. Завтра нас чекає плідний день напруженої праці, власне, в комісіях, де ми будемо опрацьовувати ті питання порядку денного, які не можемо виносити на сесію без рішення депутатських комісій. Дуже хочеться вірити, що нарешті цього тижня ми закінчимо другу сесію, ми розглянемо всі питання порядку денного, а це і затвердження старост, це і затвердження заступників, і ряд інших важливих питань. І вже починаючи з наступного тижня, ми приступимо до реальних справ, фундаментальних справ, без яких не може жити наше місто і наша громада. Це, зокрема, і затвердження бюджету.
Смертельне ДТП на Коломийщині. 7 грудня о 17:20 поліцейські отримали повідомлення про те, що водій Mercedes Sprinter, рухаючись автодорогою Н-10 у лісній Слобіці у напрямку Коломиї, на неосвітленій ділянці дороги збив чоловіка, який переходив поза пішохідним переходом. На одязі потерпілого не було світловідбиваючих елементів. Пішохід 1961 року народження, мешканець лісної Слобідки, від отриманих травм помер на місці. Водій 1963 року народження, мешканець Коломийського району, залишився на місці події, він не ошкоджений. Керманича автомобіля перевірили на стан сп'яніння, він тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліцейські наголошують водіям і пішоходам неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Задля власної безпеки будьте помітними на дорозі у темну пору доби. Носіть на одязі світловідбиваючі елементи чи ж вмикайте ліхтарик. Понад 500 пожеж сталося на Прикарпатті за осінньо-зимовий період цього року, інформують вогнеборці. Одна з основних причин – недотримання правил пожежної безпеки. Чи не щодня до служби порятунку надходять виклики з проханням про допомогу від громадян, які потрапили в біду або стали свідками різних надзвичайних ситуацій. Велику частку цих викликів становлять виклики, що стосуються загорань. Так, протягом осінньо-зимового періоду на Прикарпатті виникло понад 500 пожеж, багато з них в житловому секторі. На жаль, часто пожежі спричинені недотриманням правил пожежної безпеки. Рятувальники Прикарпаття застерігають мешканців нашої області неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки саме з настанням осінньо-зимового періоду. Для обігріву приміщень використовувати тільки сертифіковані електроприлади, не перевантажувати електромережу, так само правильно експлуатувати пічне опалення, вчасно перед початком опалювального сезону та під час опалювального сезону прочищувати димоходи, використовувати, хто користується пічним опаленням, притопкові такі листи, в разі якщо б впала жаренка з печі, щоб це було на металевий лист, а не на просто на дерев'яну поверхню. 8 грудня об 11:18 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у Сопові. Повідомлялося, що на полі загорівся комбайн. На місце події виїхали вогнеборці Коломийської державної пожежної рятувальної частини номер 7. За кілька хвилин пожежу локалізували, потерпілих немає. Техніку вдалося врятувати. Причина займання встановлюється. Коломийська центральна районна лікарня потрапила у проєкт державного фінансування на реконструкцію приймального відділення. У Коломиї відділення нове і сучасне, але держава дає можливість його розширити та обладнати комп'ютерним томографом і МРТ. Люди зможуть додатково обстежуватися, а у період пандемії це особливо актуально. Де розташують кабінети та на якому етапі ремонт приміщення, розкажемо в сюжеті. Опорні лікарні повинні мати комп'ютерні томографи та МРТ. Тому в Коломийській центральній районній лікарні розпочали ремонт приміщення на першому поверсі, де розташується обладнання. У рамках програми «Велике будівництво» постало питання, що опорні лікарні мають бути забезпечені комп'ютерним томографом і МРТ. І ось якраз на сьогоднішній день відбувся тендер. Замовником є обласна державна адміністрація в особі управління капітального будівництва. Проводяться роботи підготовчі для того, щоб підготувати приміщення і розширити таким чином відділення невідкладної екстреної медичної допомоги, де безпосередньо має працювати комп'ютерний томограф і МРТ. Наразі виконано десь 20% робіт, адже у процесі виникають труднощі, каже замовник, керівник управління комунального будівництва Володимир Нижник. Саме тому на об'єкті у Коломиї провели робочу нараду. По-перше, це історичне будівля, воно пов'язане із влаштуванням захисту захисного, де буде розташований КТ, воно пов'язано з фасадами, воно пов'язано частково з тим, що певний тип обладнання має свої певні вимоги, на які ми поки що ще чекаємо для того, щоб уточнити вимоги і до вентиляції, і до електропостачання, і зовнішнього електропостачання. В основному це пов'язано з інженерними мережами. Досвід показує, що при наявних проєктних правильних рішеннях це можна зробити за 3 місяці, за 4 місяці можна, не довше. На Прикарпатті відповідно до цієї програми реалізують 9 таких об'єктів. Перша черга закуплена Міністерством охорони здоров'я, і вже там, де зроблені роботи, комп'ютерні томографи починають встановлюватися. Відповідно, ми очікуємо на другу чергу. Сподіваємося, що у нас буде 64-зрізовий цей апарат, а це є найсучасніший, це є фактично апарат такий преміум-класу, який дасть можливість належним чином проводити дослідження для наших людей. Вартість апаратів коливається залежно від потужності. Це може бути 30-40 мільйонів гривень.
Це ми тільки говоримо про один апарат, а ми очікуємо два таких апарата, то фактично майже біля 100 мільйонів гривень це буде коштувати повністю все для того, щоб це зробити. Тут роботи по тендеру більше 65 мільйонів йдуть тільки роботи, а плюс обладнання, це все буде поверх 100 мільйонів гривень. Звичайно, що ні один бюджет наш би це не зміг самостійно зробити, тому завдяки тому, що є ця програма «Велике будівництво», ініційована президентом України, ми маємо на сьогоднішній можливість скористатися цим і ще покращити надання послуг у нашій лікарні. За наявності цього відділу усі стаціонарні хворі зможуть робити обстеження безкоштовно. А для інших охочих така послуга має бути відчутно дешевша, ніж у приватних закладах. Необхідність, безумовно, є дуже велика в такому обладнанні, оскільки комп'ютерна томографія є на передовій діагностики захворювання легень, яке от зараз пов'язане з пандемією COVID-19. Ну і поряд з тим, інші види діагностики, мається на увазі СКТ, захворювання кісток, суглобів, внутрішніх органів, гострих травм голови і грудної клітки, і червоної порожнини. Так що це обладнання є вкрай необхідним для Коломийської ЦР. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Йому 66, та він із легкістю долає величезні дистанції. Ігор Костюк із задоволенням може пробігти з Космача до Верховини чи з Коломиї до Івано-Франківська. Чоловік підкорив найпопулярніші світові напівмарафони та марафони і у 2019 році навіть став чемпіоном світу. Свою історію успіху уродженець Космача розповів односельцям у місцевому мистецькому центрі «Бутинар». Приємно, що ви в нас є, що Космач має такого атлета, такого жителя села. Ігор Костюк народився у Космачі, що на Косівщині, в сім'ї вчителів. Закінчив місцеву школу, а згодом навчався у Львівському політехнічному інституті. Працював у Коломиї та був представником збірної України з лижного спорту. Я займався біговими лижами. Був призером чемпіонатів України, чемпіоном України. Ближче до 40 Ігор Костюк захопився бігом та мріяв пробігти марафон. Зараз чоловікові 66 і на його рахунку 25 підкорених 42-кілометрових дистанцій. Бігав короткі дистанції, порівняно 5 кілометрів, 10, а про марафон якось це було недосяжно. Але завдяки регулярним тренуванням вдалося пробігти перший, пізніше другий, 10, 25. Спортсмен не лише їх долав, а ще й вигравав. У моїх досягненнях вигнані марафони в Празі, Будапешт, Краків, марафоні Кошиці. Я був бронзовим призером чемпіонату Європи. А у 2019 році Ігор Костюк з Космача став чемпіоном світу, пробігши напівмарафон. Нашому земляку не було рівних серед 4000 учасників з 86 країн світу. Я виграв там напівмарафон. Це Україну гордить, що завдяки мені таки звучав гімн України. До слова, стартовий номер, з яким переміг Ігор Костюк, подарував односельчанам. З цим номером я став чемпіоном світу. Так що десь це приклеїти, і хай це... Ми поставимо під скло, під образи. Ігор Костюк каже, пишається і здобутками коломиян з місцевого бігового клубу. До слова, Писанкове теж вважає своїм рідним містом. Люди зрозуміли, що рух – це є основа життя. Біля 30 учасників регулярно збираються, бігають, розмовляють, діляться і тішаться. У планах 66-річного Ігоря Костюка стати ще й чемпіоном світу не тільки серед напівмарафонців, але й серед марафонців. Засмучений, бо такі змагання мали відбутися цьогоріч у Лондоні. Та через пандемію такий марафон відмінили. Надіюся, що колись це в мене відбудеться. 14 грудня – день ліквідатора аварії на ЧАЕС. О 12-й годині у Коломиї на вулиці Мазепи, 88, біля каплички «Чорнобильський спас», відбудеться молебінь за здоров'я ліквідаторів та упокій всіх загиблих від чорнобильського лиха. Де б ви не були, помоліться, пом'яніть, згадайте, адже ми врятували світ. Побратимам здоров'я, тим, хто нас раптово покинув, вічна пам'ять. Повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Коломийської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. А 13 грудня о 12-й годині у Саджавському ліцеї відбудуться Андріївські вечорниці, інформує управління культури Коломийської міської ради.
Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Не встигли подивитися новини, заходьте в інтернет за адресою potrina.ntk.tv.ua, дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимося завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.